Блін, я ж начебто вимкнув телефон, чого він булькає. Тут для того, щоб було зрозуміло людям, тут треба йти вправду спочатку і до кінця. І треба розповісти, що... Зараз спробуємо. Друзі, всім привіт! Є у нас дуже класна чудернацька історія, але, ну, я щойно з'ясував, побачили ми... Ну, я побачив, ми зрозуміли, що прийдеться знову засрати ділера. Нещодавно у нас було ось відео про... Ділера там, де вони не досить якісно поводились зі своїми замовниками, а тут... Знову здрасте, на манежі все те же. І знову тот же самий ділер, ми не хотіли. Це не заказуха, я вам клянуся. Це просто так вийшло. Але іноді бомба падає і падає в епіцентр, хоча, кажуть, вона не може двічі попасть в одну і ту же вирву. А у нас так сталося, що в розрізі трьох днів один той самий ділер і дві величезні засади. Але про все поподробніше. О, зробили, так скажемо, йому трохи помазанню. Він віднімався. Але ось тут ось такий перепильчик. Фарба внутрі на проємі. Хтось у нас тут вирівнював поверхню. Ой-ой-ой. Нічого собі. Чудово. 4286 мікрон. 4975. 5328. Сюди. Це дохуя. Перед тим, як почнеться все відео, я традиційно розкажу про саме замовлення. Звернулась до нас дівчина і каже: «Хлопці, я хочу машину під ключ, Ford Focus, все, я просто мрію про цей автомобіль». Спілкувались, який у вас бюджет? 9 тисяч, до побачення. Ну, це якщо коротко. А якщо чесно, то в формулі Ford Focus і 9 тисяч там не може бути щастя. І під ключ ми не зможемо цього знайти. Ні, звісно, що можна упоротись, замучатися, довго шукати, півроку, але навіщо цей геморой? В цьому геморої немає щастя для замовника. Тобто швидко знайти автомобіль малоймовірно, дуже малоймовірно. Як показує наша практика, іноді зустрічається. Один на 10 зустрічається, але у нас 9 незадоволених і один отакий. І ми кажемо: «Люба наша дівчинка, будь ласка, не потрібно туди лізти». «Пацани, що ви мені розповідаєте? Тут по 9 тисяч машин, отакого, весь ринок забитий». «Окей. Давайте скидуйте, зараз будемо подивитися і міркувати, що ж там не так. Я навіть зараз покажу». Скидує отакий автомобіль. Машина знаходиться в Дніпрі, 9200 доларів коштує, 18-го такого року, пробіг 50 тисяч. Ну, начебто все класно. Ми, гаразд, момент, біжимо на CarVertical і дивимося, що було з цим автомобілем. Ну, перше, що видно, що у нього кручений пробіг. І він був в ДТП. Ну, ДТП у нього дійсно було невелике, таке... Хоча тут, якщо по іншим джерелам копнуть глубже, то тут буде, можливо, і не так все весело. Так от, 145 тисяч на 22-й рік в серпні місяці має цей автомобіль. 100, мать його, 45 тисяч кілометрів. Написано 50. Дівчинка: я поняла, це, можливо, може бути помилка. Я вам зараз скину інший варіант, бо варіантів дійсно багато. Це невдалий приклад. Хлопці, подивіться, будь ласка, іншу машину. І скидує наступний варіант, відразу показує, що було. Також ДТП. Ну, по першим фотографіям видно, що вона така трохи подзачухана. Але ми розуміємо, що тут було два по цьому ДТП. Ось перше було, ну таке незначне, трошки капот зачепило, раком стоїть крило, двері. Але дивимося далі. Пройшло 2 роки і ба-бах! А машина випадково згоріла нахер. І що там від неї залишилось? Уши да хвост. До речі, пацани, подивіться, оцю шляпу продає чувак в шляпі. Он натяне, якщо подивиться, він в шляпі. Друзі, оце все завдяки CarVertical. Щоб вас не томить, було ще декілька автомобілів. Отут ми їх навішаємо. То, що мої дівчинці дивилися. Потім вона каже: «Я зрозуміла, вас не треба терміти. Дайте мені промокод CarVertical, я сама ще подивлюсь декілька автомобілів». До речі, внизу посилання під відео залишу, якщо ви на нього натиснете автоматом, получаєте 20% знижку. Ну, хто хоче мучитися з промокодом CarVertical, записати 6 додаткових літер, будь ласка, промокод 1авто, користуйтеся. І, до речі, на вашому улюбленому Бітфаксі другої аварії у цього автомобіля просто немає. А у нього, по факту, 2 ДТП, і ще він і згорів. І начебто історію можна сказати, що вона вже завершена. Але проходить декілька днів, 3 дня. 3 дня? 3. 3 дня проходить, і дівчинка телефонує: «Пацани, все, я зрозуміла, Америку не дивимося, є класна офіційна машина».
Ну, як вона класна, як вона за 9 тисяч може бути класна? Вона каже, нічого страшного, вона типу на механіки, але хрін з ним, я згодна. Тому що машина, вона все-таки, ну, вона ж на ділері обслуговувалась, все життя у неї, ось у неї, все життя, от така класна машина. Стоп, дівчинко, дай, будь ласка, ВІН-код. Вона присилає нам об'яву, ми достаємо ВІН-код, ми замовляємо один з джерел, у нас є страхові бази, ми замовляємо по страховій базі і хіріваємо. Там ремонту як півтори цього автомобіля, ну тобто півтори машини коштує. Ну тобто ремонту там на 15 тисяч, машина коштує 9. Ну, напевно, якась помилка. І так іноді буває, по страховій катали автомобіль. Ми, ну, все одно кажемо, ну не треба, ну не буде за 9 тисяч щастя там. Ну, тим паче де, на офіціалі, де вони там сразу свою морджу. Полтаруху, гача! Так, щоб аж мало не показалося. Ну, це з досвіду. Але дівчинка попалась вперта, і вона телефонує хлопцям на ділері, каже, слухайте, мені прислали от таке, ну от історію по цьому автомобілю. Що це таке? Слухайте, не переживайте, по цьому автомобілю фарбована лише ліва сторона, так косметично задули її, на ділері робили, все нормально. Вона нам телефонує, пацани, там все нормально, треба їхати дивитися. Ну, кохання це хуже срачки, а коли дівчина просто влюбилася в машину, то тут, ну, ніякий паровоз її не зупинить. Тому, окей, їдемо дивитися цей автомобіль. Доброго дня, компанія «Донавто» на зв'язку. Дивимося сьогодні Ford Focus. Подається машина в салоні, 18 рік. Це офіційний автомобіль. Ось так він має такий вигляд. Одразу бачу, щось тут з зазорами взагалі все погано. Трохи він різнокольоровий. Так, ну що, поміряємо. По заводу має бути десь там 100-120 мікрон. Ого, а що у нас тут так товсто? Це, мабуть, пилу тут дуже багато. 135, 145. Релінги, до речі, не стоять. Є сліди того, що вони наче розбиралися. 140, 150. Усюди, в принципі, по товщині десь 150 мікрон. Є підозра, що вона щось підмальовувалася. Зараз візьмемо дверку. 130. У мене відчуття, що воно тут напилювалося. Тому що, по-перше, не стоїть. Ось тут релінги на місцях не стоять. Маємо побачити в такому випадку перехід. А ось він. Ось я його вам зараз і покажу. Секунду. По даху ось бачимо полосочка перехід. Це я пальцями натрав, тому що мені 60 товщина, 160 мікрон. Підпилювали. Питання чому, ну далі будемо бачити. Так, дивимо на капот і дивимося, що тут. Накладки вокруг скла встановлені. Більш-менш нормально не болтається, все в порядку. Зазор попередньої частини. Ну, це такий собі неправильний зазор одразу. 105, 117, 154, 130, 156. Ну що взагалі тут пригає по всьому, по всій площині. Так, капот тут відкривали час від часу точно. А хтось як гарно підмазав, а? Дивіться. Щас. О. Зробили, так скажемо, йому трохи помазанню. Ну, ось тут так само. Зробили йому трохи помазанню, він віднімався. Ось тут, до речі, бачимо на капоті пожовтівши отакий от метал. Був скол якийсь, чи то він опирається на дерево. Так, крило переднє. 118, 140, 168. До речі, зараз закрию капот, щоб показати, як... Я розумію, що це Ford, але сам зазор показує. Тут зазор відсутній, на жаль. Знову ж таки, уточнюю, розумію, що це Ford, але тут зазор відсутній. До речі, забув сказати про бампер. Бампер фарбувався 200%. Ось є сліди його перефарбування. По дверках зазор відрізняється по кольору. На мою думку, оце такий біло-голубий, а тут більш такий жовтий якийсь. Тобто два кольори. Ось так.
По дверцятах 247, 280, 340. О, тут у нас же шпакльовочка пішла. Скоріше за все, вона загнута тут була. Ну, бачу, що тут є перепил, до речі. Ось тут, я думаю, видно. Ось тут фарбовий перепил, не оригінальний. Хтось тут малярив. Тобто дверка, вона від'єднувалась. Просто так сюди весь цей пил отак залетіти не міг. Але ось тут ось такий перепильчик, фарба внутрі на проємі. О, так чудово, у нас тут бонус плюс. У нас тут була дірочка, а потім отака заїхала заглушечка. О, яка краса. Хтось у нас тут вирівнював поверхню. Ой-ой-ой. Одразу, до речі, тут показую перехід, як зроблений. Я думаю, тут чудово буде видно. Бачите, так? Да? Стрічка ця у нас фарбувалася. Зараз її тикну, да. 180, наче не дуже товсто, але перехід дуже поганий. Якщо подивитися на цей ремонт, то трохи виникає дисонанс. Я зараз поясню. Зроблено все по методичці. Ну, тобто кронштейни профарбовані класно, болти кріпичні профарбовані класно, але, ну, якісь косорукі майстри робили, тому що в колір не попали, соплі не повибирали. Соплі мається на увазі оці патьоки, що є на фарбі. Потім, де треба було проклеїти пленочкою, щоб пиль з краски не пішла, цього не зробили. І там запилено просто піпець. Потім оці рубані переходи, візьміш ти зашліфуй, заполіруй, зроби якісно. Ви ж коштів за ремонт взяли, блін, як півтора автомобіля, а зробили як на гаражах десь. Тому у мене особисто виникає дисонанс. І якщо побігти вже далі, то по кожному автомобілю, ну, Ford, принаймні, він відштамповує скрізь свої лейб-елементи. Ми про це дуже детально в різних... Ах, нос зачесався! Ми про це дуже ретельно розповідаємо на нашому інстаграм-каналі. До речі, один такий приклад я зараз покажу. Ford Focus у нас такий екземпляр в комплектації титаніум. Саме цікаве, що у Фордах на кожному кузовному елементі є виштамповки. Дивіться, от якщо взяти тут, наприклад, відігнути гумку, то там у нас видно, що шильдик Ford є таке. Задній бампер. У нас теж шильдик тут є Ford. Це свідчить про те, що в нас оригінальний, ну, кузовний елемент, в даному випадку бампер. Дивіться, ось у нас накладка пластикова телевізора, шильда Ford, фара, шильда Ford. А капот у нас, видно, Tongyang, made in Taiwan. От в цьому і різниця. А ось різниця оригіналу і неоригіналу. Видно, вже капот покрився в нас корозією. Друзі, такого контенту в інстаграмі щодня у нас просто безліч. Тому, якщо вам треба коротко, ясно, лаконічно, то бігом в інстаграм, підписуйтесь, і там кожного дня є безліч. Тільки от сок, тільки соль, ті, що, то, що от-от-от дуже смачненьке. А тут у нас історії. Так от, якщо подивитися далі, то те, що ми знайшли, це все просто дєцький лепіт. Дивимося далі. Дверцята ці від'єднулись, просто так от сюди фарба, вона не може залітати. Ого, а тут у нас що? А тут у нас герметик відновлювався, до речі. Ось тут щось, якась плівочка, ось таке сміття, плівочка, ось герметос відновлений. Ось так він виглядає. Да, ось тут шпаклювалося. Ось тут от у нас була біда, накладочку цю знімати, а вже зняв. Коротше, тут провал операції. Це точно. Дверка ця нормальна теж отримала. Оці дірочки підшпаклювали. Оцей болт заново покрасили. І от далі вона зажата, теж пофарбована. Я бачу. Так, тут дверка. Ну, ось патьок сопля фарбувала. Ось патьок. Щось потекло. Трохи фарби. Мені цікаво, що тут під накладкою на цій машині. Оце. Я думаю, щось тут цікаво. Цікаве має бути. Тому що кліпси тут до кінця не стоять. Ось я бачу сліди малярки усюди. От сліди малярки, тут це віднімалося. Петелька у нас тут, до речі, фарбована. Все, побачив. Як якісно вони тут пофарбували, все поробили, а? Коротше, дверка ремонтована, по факту. Їдемо далі. Сорі, извини, це твоя нога. А я давлю, двері не закривається. Дверка задня. 170. 190, 170, типа якби нічого такого критичного, але, до речі, от зазор знизу ще раз, вони не сходяться тут, на жаль, ось видно, да, як воно виступає, по кантику, ну да, знову ж таки, ось тут так нахабно трохи пофарбовано, дуже нахабно, ось перетерли, не профарбували,
Цікава історія. Я тут знайшов таку штуку. Ось тут має бути замок додатковий нижній, а його нема, дверки. А ось тут має бути така ніша, куди він заходить, а його тут нема. Замок знизу, бачиш на дверцятах? І ніша є. Ось тут. Бачиш? А ось тут бачиш оттиск? Просадочку вже дала трохи. Там є таке? Має бути. Немає? Чудово, щоб люди зайвих питань не задавали. Бачу, все тут дверка розбиралася. Ось тут її так нахабно розбирали. Ось тут усюди все пошкрябано. Петлі тут фарбовані, до речі. Дверка віднімалася. Да, стоїчку у нас тут тягнули. Показую. Ось це просверло таке закрите діркою. Витягували, вирівнювали стоїчку, тому що її тут було погано. А чому її тут було погано? Зараз ми спробуємо глянути. О, чудово. Кліпса поламана, одразу показую. Ой. Нічого собі. Чудово. Чудово. Секундочку. У нас тут чверточка. Кіть-кіть закидувалася, вирізалася, вставлялася. Скажіть, а тут четвертинка вирізалася, да? Помашиться. Знаю, що вирізалася. Я зрозумів. Ну, я бачу, що тут четвертинка вирізалася, да? Ось тут є ось така точка, показую оригінально. Ось точка раз, ось точка два, ось точка три, чотири. А далі що? А далі її нема. І тут все чимось намазано. І ось тут ми бачимо, от внутряночку теж тут оброблювали. У нас тут врізалася четвертинка так, обережненько. Да, воно все таке кривеньке, ось видно. Ось тут видно сліди, як воно фарбувалося, ось ця вся шагрінь. Ось тут сміття в проємі, я бачу. Кліпси поламані. Ремінь, до речі, одразу. Ух ти, ремінь 18-го року. Задній рік. О, а тут трохи постарішав. Тут 12, да. 6, 12, 12. Тут розбиралося, тут четвертинка у нас. Ось і наслідки. Раз, два, три. Все не в зазорах. Все як попало. Лізем далі. О, шпакльовка. 2276, 288, 1290. Ого! Я знайшов 4286 мікрон. Дуже класний показник. 4286. Цікаво. Це, до речі, 4975. Це до хуя. Оця дирка, де був замок, зашпакльована. Уже не метал. Все, металу нема. 5328. Сюди. Я знайшов. Да. Так, ладно, понятно, ремонтувались. 250, 450, шпакло. Зазора, до речі, нема, фара теж не в зазорі стоїть. Взагалі, зазору по кришці теж нема. По склу, скло, до речі, ззаду тут 17-го року, не 18-го. 330, 90. Кришка у нас теж тут ремонтувалась, фарбувалась. Значок тут від'єднувався. Значок уже отак от робить тик-тик, скоро уйде. На скотчик його от так от приклеїли, не дуже класно. 211, 170. По бамперу плюс-мінус понятно, що у нас тут по задній частині. Бачу, тут теж підсилювач якось, п'яточка стоїть якось кривенько. Полка наче нормальна. І тут підсилювач ось так. По багажнику не можу сказати, що там під ніщу, тому що можна було відкрити, подивитися. Тоді вже точно сказати. Дійшли до кришки багажника. По факту кришка багажника не відкривається. Саша, а що не відкривається? Давай відкриємо. Там акумулятор сів. Ну, блін, чувак, ми прийшли до тебе, ти все-таки офіційний ділер. Пойди заморочуйся, візьми там бустер, візьми акумулятор. Підключи, відкрий нам цей багажник. Ну, я особисто розумію, що там є що подивитися. Тому хлопчина, що продавав цей автомобіль, він тупо не заморачувався. Тому що саме м'ясо – це там. Ну, бо якщо різана чверть, то там дуже багато чого можна подивитися. Але, типа, накукуй дивитися, подумав хлопчина. Ну, я собі так міркую. І не приніс ні бустера, ні акумулятора. А ми дивимося далі. Ключок бензобака. Тут фарбоване заднє праве крило. Ось видно перехід, як зроблено. Полосочка. От видно, пальцями провів. Блок фари не стоїть на місці. Так само ці фонарі, в них багато бруду. От, внутрі. Тут у цій блок фарі є тріщина. Не дуже велика, але вона є. Ага, понятно. Теж у нас тут фарбовано.
шпакло поїхало трошечки. Тут точечка є така. О, 500. Ну, я думаю, її ще взад хтось так нормально в'їхав, і вона трохи склалася. Дивимося, що тут далі було. Мені аж цікаво. 69, 70. В общем, чому тут така ситуація? Чому там є дирка отам от на дверях і дирка зашпакльована? Тому що деталь кузовна трошки з іншого форда, там де замки внизу були. А туди поставили таку дверку, тобто вони купили таку дверку і таку чвертку, і все, і просто зашпаклювали. А? Да, і таку наварили. Слухай, ну цікава штука, але і тут така дірочка є, і така заглушечка стоїть. Що вони роблять, а? Для симетрії, щоб людей заплутати? Ну їх тут не може бути. В общем, дірочку цю я не можу. У мене просто вже я під нігті собі позаганяв. Тут сказав. Що у нас тут? Банан. Він у нас по передку теж фарбувався. 190, 189, дверцята 127. Ну і петелька тут рівномірно покрашена. Це якийсь космічний корабль. Це шаттл прямо настоящий. Ого, а дверка внизу заломана. Коротше, тут ще така штука. Низ дверей відкрили, аж луснула фарба. Ось вона відвалюється просто. Вона не фарбована, але її треба фарбувати, її треба ремонтувати. Ти бачив? Щось тут у нас з ограничителем трохи. Халепа, оля. Він, коротше, все. Він покинув чат. Да, і він не в чаті вже. Ні в ресурсі, як там. Ну, він кривий максимально, з усіх сторон. Він як этот, як трансформер. Бамблбі. Тут герметик нормально. Тобто ця сторона у нас більш жива. Тут по герметику нормально. Внутрішня частина дверки, теж все тут нормально. Слідів ремонту не бачу. А тепер треба сказати про шахрайські дії самої страхової компанії. Ну, зазвичай дуже багато людей машини просто прокатують по такій схемі. І ось тут було зазначено, що принаймні права сторона також вся фарбована. І по папірам є те, що віднімалась і права двер, і ліва. Вона знімалась, і також крило знімалось. По факту цього нічого не було. Просто відкатали. Зняли бабліще, зробили десь у якогось п'яного мексиканця в гаражах, на тому і все. Типа, щоб ніхто не говорив, що ми руки не витираємо, да? Перед тим, як залазить в салон, ми що робимо? Правильно. Ми витираємо руки. На сидінні пластик тут, ну, є сліди експлуатації, є трохи подряпан, але таке, ще можна якось жити. Сидіння тут точно крутилося, є сліди на болтах. Педальки. А, так цікаво. Коротше, бачимо тут яку штуку. У нас тут хтось трохи лазив, щось тут перез'єднував. Рульовий механізм. Може при ДТП трохи щось тут вилетіло. По сидінню, до речі. Ну, сидіння таке вже. Ось тут дірочка на цій булці буде. Таке прим'яти дуже-дуже непогано. Є трохи п'ятин. Тут є пропал від цигарочки. Кермо. Подушка, до речі, вона не рівно стоїть. У мене таке відчуття, що вона тут навіть коли нажимаєш, вона впирається в корпус. Кермо у нас тут перешивалось. Ось тут розріз є такий чудовий. Ось раз, ось два. І текстура, до речі, воно... Ні, воно просто тут підклеювалось. Секунду. Воно тут підклеювалось? Ні, воно не перешивалось, воно підклеювалось. Тому що тут взагалі яке кермо? Тут взагалі кермо має бути, скоріш за все, просто резинове, а тут шкіряне. Бачиш, щось тут шкіра трохи підклеєна? Ну от мене вона тут трохи смущає. Ну, блін, на своє пробіг на вигляді було. Можливо, кермо замінили? Ну, тому що я не бачу, що подушка взагалі нова, просто. Ось, все. От текстура дуже відрізняється, вона має бути однакова. Да. Вона просто нова, значок, ну муха ній літала, сам ручник. До речі, дивись, він точно був резиновий, тому що тут накладка резинова, гумова. Ось тут на ручнику ми бачимо ось такі пошкодження, ну реально от на ньому пробіг трохи більше, як на мене. Або, ну я ж кажу, скоріш за все, кермо це не її, а це її. І тут кожух, до речі, теж не її. Так, ну що, ліземо трошки? А, ну да, подушка у нас тут розмотана, вона у нас тут
скоріше за все, спрацьований, її просто скатали і запхнули сюди назад, як і задню, в принципі, тому нічого такого. Що тут по кріпленням? Да, її скатали і поклали назад. Коротше, печальна вона дуже, подушка ця. Коротше, по факту, що ми маємо? У нас ліва сторона в шпаклі, пофарбована криша, ліва сторона в шпаклі, врізана четвертинка. По задній частині в мене є питання, тому що там теж вона пошпакльована. Кришку багажника відкрити не вийшло, тому поки це якби питання розуму в голові. Треба дивитися, можливо, вона ще ззаду трохи отримала, тому печаль. Ну так, да, вона, звісно, так. Інтересно, подушки вона пише чи ні? А? Акума ж нет. Акума нет, поэтому мы не увидим. Ну поки тоді дякуємо. Да, будь ласка. Бонусом тут стало те, що тут тупо немає безпеки. Ну, іноді люди хоча б заморачуються, там обережненько в трубочку заматують, скотчиком там роблять, щоб хоча б якесь існування цієї подушки було. А тут запіхали, і так сойдет, нормально. Ну, коротше, безпеки у цього автомобіля нема, він весь покрамсаний, побитий. Ми розуміємо, що цей автомобіль запустити не можна, бо не можна, немає акумулятора. Ми телефонуємо дівчинці, розповідаємо всю історію, ну, тобто, того, що... Що з автомобілем? Не треба такий автомобіль. Ні, ну звичайно, ми можемо підняти на підйомник, але з прошлого відео ми розуміємо, що підйомник тут коштує 1600 гривень. Ми оце все, дівчинки, розповідаємо. Ну, ми можемо, звісно, заморочитися, піти, якщо вони бустери не дають, у нас машині є, ми можемо піти, запустити, почитати цей автомобіль, загнати машину цю, подивитися. Але нахіба її дивитися, якщо у автомобіля нема кузова, нема безпеки, є бідлячі відношення. І, до речі, тут треба сказати, що наші оператори від того, що, ну, вони працюють в компанії «Один Авто». Начебто компанія «Один Авто», кожен співробітник, вони знають прописні істини того, що не всі автомобілі, що є у дилера, це дилерські автомобілі. Наші оператори цього не знали. Вони були впевнені те, що це машина дилерська. Так от, друзі, для тих, хто не знає, я поясню. Це машина на комісії, це хтось купив машину на офіціалі, десь вона їздила, потім прийшли. Коротше, продайте мені, будь ласка, машину на Форді. Ну, її там подивились, прийняли, оцінили, прикинули пісю к носу, окей, 9 тисяч прилепили. Все, нехай продається. Так от, цей автомобіль напряму відношення до того, що... Весь цей час, ні, можливо, там гарантійний період машини обслуговувалась на ділері, але після, особисто у мене, ну, дуже таке відношення, ну, мало ймовірно того, що цей автомобіль, він був на ділері. Особисто я розумію, що від ділера тут залишились лише номерні рамки, більше нічого там нема. Ну, а у мене на сьогодні все, ні, не все. Тут треба зазначити, що дівчинка сказала: хлопці, окей, я зрозуміла, я вже награлася на стільки коштів, що ну його в баню. Давайте на ваших умовах гратися в ігру «Вибери автомобіль». Ми зараз обираємо автомобіль, історія ще не закінчена, вона плюс-мінус свіжа. Є декілька машин, але це буде інакша історія, якщо вона захоче її оприлюднити. Вона дозволила цей матеріал, нехай інші повчаться на її помилках. Ну, тобто вона не проти. І я розумію, що вона буде не проти того, щоб показати іншу історію того, чого ми їй вибрали. Ну, у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Один Авто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. Ділер – бомба. Ні, не все. Я обіцяв, що я буду на початку кожного відео відповідати вам на деякі ваші запитання. Так от, ми це будемо робити, напевно, через відео, тому що на минулому відео промотали. І, напевно, тут треба сказати, що треба написати, пишіть будь-які запитання, і те, що буде саме резонансним, ну, мається на увазі те, що отримає найбільшу кількість відповідей, і також свою відповідь дам я. Ну, або те, що набере найбільшу кількість лайків. Все, тепер у мене точно все. Всім пока.